П'ята персональна виставка «Витинанок заслуженої майстрині народної творчості України» Валентини Коздровської пройшла під знаком давніх традицій, що притаманні народному мистецтву та характерні для Слобожанщини. Мені взагалі дуже подобається ця техніка, вона дає можливість проявити себе як художника, тому що вирізати – це одна справа, але спочатку треба придумати композицію, підібрати кольори. Якщо це складна витинанка, багатоколірна, підібрати саме кольори, які гармонійно поєднуються. Тому ясно, що це вид мистецтва, який, я так би сказала, він несе радість. Як правило, витинанки яскраві, барвисті, вони доповнюють рушники. На експозиції представлено близько 40 кращих витинанок майстрині, що знайомлять сумчан зі звичаями обрядовості. Є тут і роботи у сучасному звучанні. Пані Валентина впроваджує власні творчі пошуки та експериментує. Створює складні художні аплікації. Вона працювала спочатку в одному кольорі, зараз їй цікаво працювати, підкладаючи один матеріал в інший і вже отримуючи дуже цікаві композиції, декоративні і кольорові. Кожен вміє вирізати з паперу сніжинки, але мистецтво витинати на ньому ювелірні візерунки – складна техніка, яка потребує від автора майстерності та копіткої праці, запевняють фахівці. Валентина Миколаївна для мене, знаєте, взірець фахівця своєї справи, взірець особистості дуже такої яскравої. Її відомі твори не тільки у нас в місті, в області, а в Україні, за межами України. І я маю надію, що довго ще вона буде щедро дарувати нам свій дар. Нам дуже приємно приймати цю виставку в стінах нашого музею, яка своїми чарівними творами розширила наші оці інтер'єри музею, так прикрасила їх. І ми впевнені, що її творчі доробки знайдуть своїх поціновувачів. У планах автора експозиції створити ексклюзивну серію витинанкових робіт, присвячених архітектурним пам'яткам Сумщини та 200-річчю з дня народження Тараса Шевченка. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ.